Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та осля, поклали на них одяг, і він сів на них. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осана сину Давидовому! Благословений той, хто йде в ім'я Господнє! Осана на висотах!» Пустите Христа, пустите Христа.